Держи вот эту, а я открою, покажу. Візит до малечі. Правоохоронці Дніпра завітали до дітей, яких врятували від домашнього насилля. Нагадаємо, їх забрали в опікунки. Її підозрюють у фізичному та психологічному знущанні над малечею. Зокрема, під час перевірки сім'ї поліцейські виявили малолітнього на ціпку та зав'язаними очима. Зараз з дітьми 4, 6, 8 та 13 років працює практичний психолог Центру соціально-психологічної реабілітації Марія Трошкіна. Розповідає, дітлахи зізналися їй про поведінку матері. Кричали, матом посилала мама, часто наказувала. Була у неї палка, яка набила дітей по спині, ну, по всім частям тіла. Проблем з питанням, єдине, що ніколи не було. Тобто вона кормила, вони не були голодними. У хлопців та дівчаток спеціаліст виявила ряд проблем. У Станіслава це проблема з розвитком, тобто він практично не розмовляє на його возраст. Ярослав, він молодший, він гіперактивний ребенок, тобто тяжеловато його усадити. Ангеліна на свій возраст, то есть ей 6 лет, она тоже отстает в развитии. Мира, она тоже с проблемами в развитии, она учится на инклюзиве. Поліцейські привезли хлопчикам та дівчаткам корисні та смачні подарунки. Нині із дітьми продовжують працювати психологи та педагоги, а їхня опікунка на час слідства перебуватиме під нічним домашнім арештом до жовтня.